запропонували рівнянам продовжити фразеологізми, які ми вважаємо, знають лише українці. Ловити гав. Ну, це нічого взагалі не слухати. Гава, це така пташка є. Щоб гави не ловити, а уважно слухати чи що? Нічого не робити. Це пропускати щось, дивлячись кудись в небо, як ще один фразеологізм. Ловити гав – бути неуважним. Ловити гав – бути неуважним. Ділити шкуру невбитого ведмедя. Ну, тобто те, що людина ще не зробила, кажуть, так грубо сказати, воно українська приказка наче каже. Телятко в одному місці, я вже ножа гострить. Це все одно, як знаєте, стоїш, ще теля не народилося, стоїш з ножем різати. Це коли ще немає що ділити, вже ділять між собою. О, якщо я не помиляюся, це коли справу ще не зроблено, але вже починається поділ того результатів тої справи. Фантазувати, фантазії якісь, які не мають під собою ніяких підстав. А що ж там поділиш, як він не вбитий? Ми ще його не придбали, а вже роздербали. Ділити шкуру невбитого ведмедя – розподіляти те, чого ще немає. Накивати п'ятами. Втекти звідкись? Ну, десь втікати, щось закрадеш, чи що, то скоро втікати. Утікати. То втекти з місця того, де наслідив. Не зробивши нічого, а може навіть нашкодити і удрати, не відповідаючи за свої дії. О, втікти подалі. Накивати п'ятами, втекти. Згущувати фарби. Коли насправді воно все ніби і непогано, але ми його трошечки прикрашуємо. Це ж вам не поясню, бо це художники повинні, чи що там. Ну, перебільшувати. Так. Не знаєте. Надміру драматизувати якісь речі. Згущувати фарби, надзвичайно перебільшувати щонебудь. За холодну воду не братися. А за яку? Нічого не робити. Ну, тобто так, як я зараз. Цього я не знаю. Це навпаки збільшувати те, чого немає. У нас ні за що люди не беруться. От депутати так точно ні за що не беруться і ні за що не відповідають. За холодну воду не братися, нічого не зробити. Ніде голці впасти. Це вже я не знаю, це навіть не про нас. Надто багато людей. Я то знаю, що голку не знайдеш там в сіні, а ніде голки впасти. Ну, не вмію це приказати. Багато болтовні, а немає ні слова правди. Немає місця. Ніде голці впасти. Дуже людно, тісно.